Отже, національний телемарафон «Єдині новини» в ефірі телеканалу 1+1, ведучий Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Далі говоримо про ситуацію на фронті. З-під Бахмута втекла ціла бригада Міноборони Росії. Спочатку цю інформацію розповсюдив ватажок вагнерівців Пригожин. Згодом її підтвердили в 3-й окремій штурмовій бригаді ЗСУ. Жалюгідно росіяни виглядають не лише на фронті, а й на своїх святкових парадах. Тільки лінивий учора не кепкував з одного танка, що проїхався Красною площею перед Путіним. Про 9 травня, Бахмут і ситуацію на фронті говоримо далі з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Доброго ранку. Доброго ранку. Про 9 травня одразу в контексті двох подій поговоримо, про Бахмут і про Червону площу. От стосовно Бахмута, Путін ставив завдання взяти його до 9 травня. Ця сакральність російська, як бачимо, нікуди не поділася. Бахмут росіяни повністю не взяли. От скільки їм ще потрібно отримати таких ляписів, щоб зрозуміти, що цю війну проти України вони не виграють? Я думаю, десь глибоко в душі вони це розуміють, але будуть продовжувати назовні робити вигляд, що в них все добре, де за планом. Ну, ви пам'ятаєте вчорашній виступ Путіна на Червоній площі? Він казав, що вони продовжують боротися з міжнародним тероризмом, що вони захищають жителів Донбасу. Ну, нічого нового він не сказав, це ці старі наративи, але він продовжує казати те ж саме. І, ну, що можна сказати? Про Бахмут, ну, було поставлено, якщо не помиляюсь, 15 чи 16 разів термін, коли треба це місто, ну, як вони кажуть, звільнити, насправді захопити. Потім вони навіть змінили риторику, вони сказали, що треба захопити це місто до початку наших контрнаступальних дій. Потім вони знову перейшли до дати, і ця дата була 9 травня. Ну, в них знову нічого не вийшло. Що вони далі будуть казати? Ну, вони можуть встановлювати інші дати, хоча тут треба звернути увагу на те, що казав ватажок ПВК Вагнер, Пригожин, що вже вони починають таку риторику, що Бахмут це не є дуже важливе стратегічне військове місто, тому не так важливо його захоплювати чи не захоплювати. Там треба в інших місцях продовжити бойові дії, ну і так далі. Тобто слухати цю маячню, ну, знаєте, стає вже навіть трошечки смішно. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, а от чому ви вважаєте, напередодні вони навіть не спробували подати новину про захоплення Бахмута? Тому що раніше вони ж не гребували розповідати, скільки вони разів взяли Бахмут, який вони називають Артемівськ. Вчора вони навіть не зробили спроби це зробити, хоча знов-таки повторюся, сказати їм, що вони щось там звільнили, захопили, коли це не так, для них ніколи не було проблемою. Да, ви знаєте, вони ще раніше хоч трошечки спиралися на якісь факти військові, зараз вони навіть не спираються на факти. Або, ну, тобто, відбулася подія, не відбулася подія. Головне, щоб розказати, що вона відбулась, і в засобах масової інформації в Російській Федерації, це нормально людям заходить. Але всі ці новини дивляться люди і в іншому світі, в тому числі в Україні. І, ну, просто, якщо щонайменше, дивуємось. Ну, вони видумують такі вже речі. Ну, от, це було саме смішне, що вони пригадали, це було, що вони захопили Бахмут юридично. Тобто, розумієте, під час бойових дій фраза «захопили Бахмут юридично». Ну, на питання, що це таке, ну, я думаю, що вони б не змогли відповісти. Тому, ну, вони будуть, я не думаю, що вони будуть казати, що вони знову захопили Бахмут, хоча, ну, цілком можливо, що якась така інформація, щось схоже, що там юридично захопили, ментально захопили, там космічно захопили. Ну, юридично вони спиралися на те, що вони захопили приміщення міськради, і вони вважали, що таким чином вони володіють цим містом, коли це було не так. Пане Олексій, і ще про російську риторику. Напередодні я особисто вперше почула від ватажка вагнерівців Пригожина таку відверту критику президента російського, відверте цькування, називання дідушкою. І якщо українців це не сильно шокує, тому що в нас вільний народ, який звик критикувати політиків, президентів, то для Росії це може бути певним шоком. Скажіть, будь ласка, що за цим стоїть, на вашу думку? Да, Пригожин потрошечку, він спочатку критикував керівництво, військове керівництво Російської Федерації Шойгу, Герасимова, розповідаючи про те, що вони недолуго командують військами. Потрошечку підкусував Путіна, але тут щось він відчуває, бо щось знає, того, що не знаємо ми. Він, ну, це дуже, дуже дивно для Російської Федерації, коли людина відверто критикує Верховного Головнокомандуючого, президента Путіна, то я не знаю, що він такий сміливий Пригожин. Хоча, з іншого боку, це може бути знову якась така іпсо, розрахована на зовнішніх глядачів, бо Пригожин змінює свої покази, якщо можна так сказати. Він змінює по декілька разів на тиждень. Спочатку він виходить з Бахмута, потім йому не дають набої, потім дають набої.
потім його замість нього прийде Кадиров, потім він 10-го вийде з Бахмута, потім не вийде. Тобто таке враження, що він, ну, він плутається в показах і забуває, що він казав вчора, і на наступний день починає казати щось нове. Ну, це така вже якась клініка, там, мені здається. Пане Олексію, от підхоплюючи відповідь на перше запитання ваше про парад російський, хотілося б з ним завершити. Знаєте, у нас з початку широкомасштабного вторгнення є така інфографіка, інформаційна графіка, де ми показуємо втрати ворога. Там зараз уже по 3000 різних видів одиниці техніки росіяни втратили. А вчора в інтернеті багато ширилося такої теж інфографіки про те, як у росіян ряділа техніка з року в рік на цих парадах. Тому що різні аналітики підраховували, підбивали цю статистику. Ми зараз можемо побачити на екрані, що 2020 рік на параді було 216 одиниць техніки, 22-й стало трохи менше, 131 одиниця. І от 23-й цьогоріч на параді була лише 51 одиниця техніки, і там той єдиний танк, який проїхався Червоною площею, з якого вчора всі сміялися перед Путіним, який сидів на трибуні. Ось ми зараз його можемо теж побачити на екранах. От як ви це поясните? Яке ваше враження від цього параду? Невже у них немає техніки, ну, від слова вже взагалі, щоб навіть по якісь там декілька одиниць виставити на парад? Ну, ви знаєте, я думаю, що вони могли би знайти там 10-20 одиниць техніки для того, щоб показати, провести по Червоній площі. Оце один танк Т-34. Ну, це виглядає вже смішно. Ну, а з іншого боку, їхні там пропагандисти казали, що в них танків Т-34 стоїть на постаментах, на різних пам'ятниках, і взагалі в запасі дуже багато, і що вони можуть сформувати ледь не танкову армію з танків Т-34. Може, це такий натяк, що скоро ми побачимо на полі бою танки Т-34. Там дивно виглядало взагалі, як російське телебачення показувало цей парад. Тобто спочатку йшли військовослужбовці, ну, з цим прусським шагом, ну, це так, вони показували більш-менш вдало. А потім, коли їхала техніка, вони показували просто борти машин. От такого загальної картинки було дуже мало. Ну, ви знаєте, я думаю, що коли можна було подивитися на обличчя там запрошених, особливо Лукашенка, Путіна, вони так постійно дивилися в небо. Я думаю, що вони дуже боялися, що буде атака наших БПЛА, і вони так виглядали дуже перелякано. І оці гості, що приїхали до росіян на цей, ну, це колишній Республік Радянського Союзу, скоріше все, вони їх використовували як щит, розуміючи, що по цих людям, ну, наші збройні сили не виконують терористичних дій, що ми атакувати точно не будемо. Тому вони от запросили не для того, щоб показати паради, там якось відмітити сюди, а для того, щоб прикритися від наших атак. Виглядали вони, ну, дуже, дуже непривабливо і так. І от до слова, до слова, це було, повірте, приємно дивитися, як вони, які вони були перелякані. І оце те, що там залишилось від російської армії на цьому параді. Ну, це і є російська армія на сьогодні по факту. Вони розказують щось там теоретично, які вони сильні, друга армія світу, там непереможні, аналогів ні. Та насправді, от такі вони є, як от на цьому параді. Вони себе показали своє справжнє обличчя. Ну, до слова, ну, про те, що вони боялися атак безпілотників з неба, напевно, тим і пояснюється поява лише 5, здається, гелікоптерів К-52 над Червоною площею, більше без авіації. І це ті гелікоптери, які наші воїни мінусували протягом всієї війни теж. Так, звісно. Ну, тобто, от ми побачили Росію, побачили її парад, тобто їм навіть нема чим вихвалятися. Там було декілька ракет, міжконтинентальних балістичних ракет, вони привезли, показали. Ну, це старе, це те ж саме, що було на попередньому році в параді, і не факт, що там були ракети, це могли бути боліжі. Ну, тобто, Росія така, як вона є, і, ну, ми маємо бачити, що це не така. Ну, я б взагалі не розумію, хто це поставив її на друге місце в світі по потужності армії. Ну, як, по яким критеріям це враховувало? Це виглядає дуже дивно. Це ніколи не була друга армія світу, і подалі, ну, вона буде навіть 10-ю, мені так здається. Пане Олексію, ви згадали запрошених президентів колишніх радянських республік, мовляв, як живий щит. А як ви вважаєте той факт, що все-таки напередодні не відбулося ані атаки українських безпілотників, а ніхто не виграв обіцяний Монобанком приз в 20 мільйонів за те, що буде посаджена БПЛА з якимись ознаками української держави, так ніхто й не виграв. Ви вважаєте, що ми не планували, нам не вдалося, чи ми скасували через присутність інших президентів?
Я думаю, що ми скасували, тому що якщо б нам не вдалося, то це означало б, що вони десь збили б наше БПЛА, і про це ох, стільки було б розмов Російської Федерації, що вони перехопили. Вони б розказали, що це Грім-2 ракети, що це балістичні ракети з наших союзників. Ну вони б ще все ж не розказували таке, що ну, відповідає дійсності, може, на 1%. Такої інформації не було. Тобто, ну це можна зробити висновок, що ми прийняли рішення. Тому що там знаходились люди, які ну хоч і підтримують Російську Федерацію, ну керівники країн, але не є безпосередньо учасниками військового конфлікту. Я впевнений, що було прийнято рішення не атакувати Червону площу саме в цей день. Ну будуть інші дні, що нема проблем. Пане Олексію, давайте тоді до іншої теми перейдемо. Про новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки хотілося б з вами поговорити. Вчора ввечері було оголошено, що такий пакет буде надано Україні вартістю 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Але до того агенція Associated Press американська, вона підмітила таку річ про те, що цей пакет допомоги надається за програмою ініціативи сприяння безпеці України. Тобто ця зброя буде замовлена в виробників, що означає довші цикли постачання цієї зброї до України, ніж коли ця зброя надається от прямим указом Байдена. Там ми знаємо попередні пакети, там 300-250 мільйонів доларів, вони були саме такими. Тобто указом Байдена ця зброя надходить Україні швидше, аніж оцей пакет новий на 1,2 мільярди доларів, про які оголосили вчора. Що це для нас означає? Це довгострокове постачання цієї зброї в цьому пакеті? Ні, не факт. Ви розумієте, ми багато хто знайшов слово сполучення «ленд-ліз» і не досі розуміють, що це таке. Можуть поставляти наші партнери, можуть поставляти нам певне озброєння, певну фінансову допомогу, коли це деякі речі треба погоджувати з їхнім парламентом. І тоді приймається рішення, і ця зброя може постачатися. Ну там логістичні маршрути визначаються, і там певні терміни, коли це може відбутися. Ленд-ліз це коли був прийнятий закон про ленд-ліз. Це можливість, це просто можливість президента Байдена, не погоджуючи ні з ким, передавати нам певну кількість зброї. Тому в різний спосіб може нам буде це постачання. Тут ну ніхто не збирається з наших союзників затягувати ці поставки. Всі чудово розуміють, що відбувається війна. Війна, що нам дуже потрібна ця зброя, особливо артилерія. Ну про літаки вже не хочеться розмовляти. Ми розуміємо, що до нашого контрнаступу ми ці літаки не встигнемо отримати. А ось зброя, особливо Халк, ці зенітно-ракетні комплекси, які ну, відносно старі, вони ще в часів В'єтнамської війни. Але тут є, от знаєте, от коли нам постачають зброю, нам кажуть, ну постачає артилерія, ну і просто прораховують там танки. Не рідко кажуть, що які саме віта зброєна номенклатура, яка буде постачатися. Не номенклатура, а назва якоїсь техніки. А тут постійно йде наголос на хал. Чому так відбувається? Справа в тому, що цей зенітно-ракетний комплекс, він знятий з озброєння в Сполучених Штатах і в інших країнах, але до нього, як порахували, там навіть таке слово дуже дивне, нескінченна кількість ракет. Тобто його зняли з озброєння і дуже велика кількість ракет. Тому якщо нам буде поставлятися цей комплекс з величезною кількістю ракет, які нам не будуть пропонувати економити, а навпаки будуть пропонувати використовувати як можна більше, тому що ну, давайте простіше, там склади забити в Сполучених Штатах, в інших країнах, їм треба десь утилізувати ці ракети. От ми їх будемо утилізувати, збиваючи те, що літить з Російської Федерації. Оце дуже добра новина, тому що вони невеликі за розміром, і один транспортний літак Сполучених Штатів може забезпечити один приліт цими ракетами наше ПВО, яке буде використовувати ці зенітно-ракетні комплекси, ще не менше на тиждень. Тобто раз на тиждень може прилітати літак, і ми ці ракети можемо використовувати, ну, необмежено. І до того ж, їх можна трошечки не тільки по літакам стріляти, можна і стріляти по наземним цілям. Оце, от, на мій погляд, це найбільш приємна новина, особливо перед нашим контрнаступом, що ми отримаємо такі ракети, і ще раз, з дуже великою кількістю, зенітно-ракетні комплекси з дуже великою кількістю ракет до них. Не могли порахувати, сказали, кількість необмежена. Це от виглядає дуже, дуже приємно. Пане Олексію, як ви оцінюєте цілі, які намагаються досягти Росія оцими чисельними атаками, зокрема на Київ, одна ніч 35 дронів, потім 15 ракет. Якщо вони цілять по прифронтових регіонах, це вони пояснюють намаганням якимось чином влучити або в живу силу, або в техніку напередодні контрнаступу, але до чого тут Київ?
Ну, по-перше, Київ показує те, протиповітряна оборона Києва показує те, що не показала ще, ну, не показує жодна протиповітряна оборона в світі. Ми маємо цим пишатись. Ми збиваємо 100% цілі, які по нам летять. Ну, це, да, є, от ми зараз бачимо, що уламки ракет потрапляють інколи в будівлі, це біда, це горе, але, ну, 100% не на ПО світі не збиває. Чому вони це роблять? Ну, це дослідив Інститут дослідження війни американський. Він каже, що таким чином вони хочуть показати, начебто, нашій владі, нашим військово-політичним керівництвом, що вони здатні робити масовані атаки, що вони здатні стримати наші наступальні дії. Таким чином вони хочуть якось, ну, призупинити наш контрнаступ чи скасувати його, що вони там планують, невідомо. Але от той самий Інститут дослідження війни каже, що це, ну, такі марні сподівання Російської Федерації. Може, це так вплине, але не суттєво на спроможності наших наступальних дій, ну, які ми всі очікуємо. Пане Олексію, я додам до того, що ви сказали про роботу нашого ППО, що американці вже, Пентагон буквально цієї ночі офіційно визнав те, що говорив Київ, що збив кинжал. Пам'ятаєте, за кілька днів після того, як це сталося в ніч на 4 травня, наші сили протиповітряної оборони визнали роботу Патріота по кинжалу успішно, це підтвердив і Пентагон. Як ви вважаєте, це дуже хороша репутаційна історія для наших сил протиповітряної оборони, що ми можемо вправно користуватися Патріотом? Ну, це обов'язково. Це показує, що ми, ну, вони і самі американці казали, які передавали нам ці комплекси, фахівці, що ми дуже швидко їх опановуємо, і у нас люди, ну, в наших ППО працюють люди, багато людей мобілізувалися, і мобілізувалися з науково-дослідних інститутів, в тому числі, люди, які навіть, ну, приймали участь в розробці чогось схожого, чи саме таких, ну, не таких, не Патріот, а зенітних комплексів, ракетних. Тобто люди на цьому дуже добре розуміються. Чому спочатку сказали, що збили кінжал, а потім була така пауза на декілька днів, а потім вже остаточно офіційно підтвердили? Ну, кінжал, він трошечки зовні, ну, ми знайшли тільки уламок ракети, носову частину, вона схожа, трошечки схожа на «Іскандер» і на Х-22 ракету. Треба було дослідити обов'язково, що це саме кінжал, щоб, ну, ми ж не можемо, як росіяни, брехати отак от відверто. Тому взяли спочатку, ну, начебто летіло швидко, начебто кінжал. Зробили паузу, дослідили все. Повністю. Ну, пане Олексію, так, це точно кінжал. І це головне, що, ну, по-перше, це, ну, Патріот по кінжалам ще ніколи не використовувався. Патріот тренувалися на гіперзвукових ракетах, на полігонах, але в бою вони ще не використовували. Це дуже позитивно для Сполучених Штатів, в тому числі. Ми показали, що цей комплекс здатний перехоплювати, ну, от, найсучасніші російські ракети. Підхоплюючи вас, навіть коли наші сили протиповітряної оборони все ж таки визнали, що Патріот збив кінжал, тоді, я пам'ятаю, новина ця також супроводжувалася таким текстом, що це історична подія. Пане Олексію, дуже вам дякуємо за включення. Олексій Гетьман, військовий експерт, був гостем нашого ефіру.